Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 22 серпня орієнтовно склали. Особового складу близько 45 тисяч 400 осіб ліквідовано, танків 1919 бойових броньованих машин 4230, артилерійських систем 1032 одиниці, РСЗВ 266 одиниць, засобів ППО 145, літаків 234, гелікоптерів 198. Автомобільної техніки та автоцистерн 3149 одиниць, кораблів катерів 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня 815, крилатих ракет 194 одиниці, спеціальної техніки 99 одиниць. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку.